Ми продовжуємо знайомитись ближче з волонтерами. Цього разу зустрілись з Галиною Ковтонюк, яка збирає допомогу для котиків. Саме так вона називає захисників у своїх звітах. А як їх називати? Я не знаю. Солдати, військові, якось не дуже. Недушевно. Недушевно, да. Галина – багатодітна мати. У неї троє. Їх вона відправила в безпечне місце, а сама стала волонтерити. Напевно, користенці бачили у Фейсбуці її публікації про закупівлю ножів для військових. Оці саме ножі, їм можна робити все. Це такий, знаєш, їм можна і окопи рити, і консерву відкрити, і щось порізати. Хлопці казали, що цинк з патронами ріже як масло. Ну, тобто, якщо треба скрити цинк з патронами, то розрізає. І ці ножі не ламаються, як китайські, скажімо так. Да? Серед тих, кому допомагає Галина – військові, які займаються ремонтом та відновленням техніки. Фото звітів з отриманими речами волонтерка публікує. А почалось все з відправлення на фронт посилки із солодощами для знайомих. Запитала, хлопці, може ще щось треба? І мені присилають от такий список. Запчастини на камази, викрутки, дуже багато інструменту, болгарки, бензопили, зварювальний апарат. Жінці довелось познайомитись з новими термінами, вивчити ринок мастил, інструментів тощо. Окрім ремонтників, доводилось допомагати і іншим, наприклад, саперам. Я принесла тобі одну таку штуку, яку ми теж відправляємо на передову. Ця штука потрібна. Це гачок-кішка для саперів, для розмінування. Спільно з іншими коростенськими волонтерами доволі швидко зібрали кошти на автомобіль. З волонтерами «Фортуни» ми зібрали на авто, на «Хонду», «Сірві». Машина потрібна для переміщення, тобто кожного разу заправляти якусь там велику машину Камаза чи що в них там є, це не варіант. Ну, тобто це ж паливо, це велика машина. Придбаний автомобіль завантажили необхідними інструментами і поїхали на схід. Передавали машину у безпечному місці. Галина вважає, що волонтерам потрібно максимально берегти себе. У зоні бойових дій їх викрадають, беруть у полон. Волонтери гинуть під обстрілами. Ті волонтери, які опікувались моїми хлопцями до мене, да? Тобто поставляли їм запчастини, вони загинули під Сєвєродонецьком. І в них ось лишилась одна я. А ті волонтери теж так дуже багато допомагали. Тобто на той час, от коли я спілкувалася з хлопцями, вони вже їм доставили запчастин на камази на 1 000 000 гривень. Як волонтерам вдається збирати дороговартісні вантажі? Галина оголошує про збори на своїх сторінках у соцмережах, пише публікації в усі можливі пабліки, просить друзів про репости. Це дає результат. Наразі нам допомагає закривати запити по розхідниках наш коростенський бізнес, це Анатолій Ходаковський. Він нам безоплатно надає такий розхідник, дуже необхідний хлопцям, як гальмівна рідина, мастило, хомути на шланги. Це взагалі золота людина, я вважаю, бо отак... Ми приходимо, треба. Він каже, скільки. Я кажу, хлопці сказали багато, а там скільки дасте. Да? Крім того, на допомогу приходять і друзі. Так було організовано трояндову акцію в центрі міста. Кошти були потрібні для закриття зборів на ножі, які вже були відправлені військовим, а борг висів. Так наші красунечки збирають грошики для ЗСУшок, для наших котиків любимих. Мені допомогла, да, моя наша з тобою, да. Гарна знайома Оксана Бурлакова, да. Ми з нею зустрілися, вона каже: "Галь, ти знаєш, мені подарували 101 розу". Серце волонтера зжалось, я думаю: "Боже, це скільки все можна було купити?" Ну, я кажу, і що? Вона каже, нічого, каже, в клініці стоять. Я кажу, говорю, давай влаштуємо акцію. Давай, от роздамо суто за донат. Вона каже, давай. Доброго вечора, ми з України. Спочатку допомагайте. Жінки зібрали майже 4 000 гривень. Коростенці залюбки донатили для військових. Кидають Галі на картку і самі захисники, але в них вона не просить. Має принцип, із ЗСУ кошти брати не хоче. Коли ви приходите на підприємство працювати, ви ж не купуєте той самий станок чи швійну машину, да? Чи ще щось. Тобто це вам надає
підприємство, так? Ви ж не маєте це закуповувати ЗСУ. Я не беру з хлопців кошти. Вони там, якщо бачать картку, вони щось там скидають, да? Там якісь там, ну, скільки можуть, чи скільки їм не шкода, да? Але так от, щоб конкретно я для хлопців ЗСУ не продаю. Іноді у волонтерських звітах можна зустріти інформацію про кількість відправленого корму для тварин на фронт. Бійці підгодовують залишених котів і собак. У цьому Галі допомагають зооволонтери Львівщини і Коростенський магазин зоотоварів. Ну, там більше сотні собак, дуже багато кішок, і щоб ти розуміла, ще й фазани, які поперелякалися тих обстрілів в полях, і вони всі ходять коло частини. І хлопцям же ж ту всю живність треба годувати. Останнім часом у ЗМІ все частіше з'являється інформація про волонтерів-перевертнів, людей, які наживаються на зборах. Серед них трапляються і очільники іменитих фондів. Подібні факти дискредитують діяльність справжніх волонтерів, втрачається довіра суспільства. Виставляти звіти і виставляти свою діяльність особисто для мене було, ну я не скажу, що скоріш не для мене небезпечно, а для моїх батьків. Бо в мене батьки знаходяться на окупованій території. І перед тим, як почати займатися оцією всією діяльністю, я батькові кажу, спілкуємось ми тільки відеозв'язок, бо в них немає мобільної зв'язі. Я кажу, тато, ну так і так, да, от, є бажання допомагати, є можливість допомагати. В мене, до речі, батько віддав свою машину, яка знаходилась тут на території України, він віддав її на потреби. На потреби ЗСУ, при цьому да. Сам проживаючи на окупованій території. Да. Я кажу, що так і так, ну дивись, ти ж розумієш, що якщо я зараз почну викладати фото, почну викладати збори, я, по-перше, буду невізна додому, а по-друге, я не знаю, чи я зможу вас побачити. Ну, це дійсно так. І знаєш, там казати про якісь кошти, чи там про те, що там я хочу нажитись на цьому, ну це є обідно, ну дійсно. Як би важко не було, жінка продовжує допомагати своїм підопічним котикам. Закликає людей долучатись, вкотре наголошує на тому, що і 10 гривень – це допомога. Репост – також допомога. Публікація з нагадуванням світу про те, що в Україні війна, важлива. Ще, можливо, не торкнулося кожного, але якщо про це забувати, і якщо це не розголошувати, і якщо нам не будуть допомагати, то це торкнеться кожного насправді. Ну, я тобі кажу як переселенка, да? Тобто всі ж думали, що я вже так думала, що от воно, що тут мені буде безпечно. А як виявилось, небезпечно ніде. Поки є агресор і поки є війна в країні, безпечно не може бути ніде. Галя, ти могла виїхати, поїхати в Польщу, поїхати, ти багатодітна мати, разом з дітьми ти могла виїхати в Німеччину. Чому ти залишилась? Ну, знову ж таки, да, це був, певно, найважчий вибір в моєму житті, от, відправити дітей за кордон в безпечне місце і лишитись. Лишитись тут, бо я розумію, що я тут можу бути корисна і корисніша, ніж за кордоном. Хочеш ще щось додати? Я не знаю. А, да, хочу. Донатьте на ЗСУ, донатьте в фонди, допомагайте, не забувайте про хлопців. Робіть репости. Не можете допомогти матеріально? Робіть репости. Коментуйте збори ваших знайомих волонтерів. Це теж є допомога. Просто, якщо ми всі згуртуємось, то ми переможемо цю орду. Це є так. І все буде? Україна.